У підгорецькому костелі відбулося храмове свято. В цей день на території зібралося чимало людей. Серед них побувала і наша знімальна група. У перший тиждень після зіслання Святого Духа у неділю всіх святих в підгорецькій церкві Блаженного Миколая Чернецького святкують храмовий праздник. Тоді озвався Петро і сказав до нього: «Ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати?» Ісус відповів їм: «Істинно кажу вам, ви що пішли слідом за мною, як новий світ настане, коли Син Чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля». Сюди звідусіль прибули люди різного віку та соціального статусу. Проте усіх їх об'єднує одне – вшанування Блаженного Миколая. Євангельські слова, багато останніх стануть першими. Ця святиня, яка була стільки років руйнована, яка була зачинена і яка неначе була останньою, бо всі про неї забули. Але сьогодні ми, війшовши сюди, її визнаємо першою. Цього дня у Підгірцях розпочали свято зі спільної молитви за сім'ї біля ікони Святої Родини. Далі служба Божа і водосвяття. До речі, цими днями минає 20 років з часу проголошення Миколая Чернецького блаженним. Миколай Чернецький, який жив з тим нашим поколінням, тими нашими батьками, дідами, які великою своєю вірою наслідували Миколая Чернецького. Він, будучи єпископом Волині, своїм образом життя, своєю побожністю привернув багато людей до Церкви Христової. Серед місцевих жителів зустрічаємо й гостей з навколишніх територій. Також зібрало свято у стінах старовинного храму багатьох священиків Української греко-католицької церкви. На сам кінець присутні мали змогу приступити до мощей святого Миколая Чернецького. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».